ще нема закінчення судово-медичного експерта. Це був Заставнівський район. Ну, а більш детально я не буду говорити, з міркуванням етиків розуміння. Що стосується зафіксованого випадку, там, де судово-медичні експерти зробили заключення, що дійсно це смерть від переохолодження, то це у нас Заставнівський теж район. Кременецький район, село Бузовиця, я не буду називати прізвище, це не для чого. Оце той випадок, коли судово-медичні експерти підтвердили, що людина загинула від переохолодження, це старша людина. Напевне, тут якби складувати, що це людина поважного віку, але теж не жодних заходів власної безпеки.